Похід Карла XII в Україну. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про бойові дії Великої Північної війни на території України із листопада 1708 і до початку липня 1709 року. Як я вже говорив у своїх відео про похід Карла XII на Москву. І про повстання Івана Мазепи восени 1708 року 32-тисячна шведська армія Карла XII вступила на територію Гетьманщини. Незабаром до армії Карла приєдналися 6 тисяч вояків із розбитого в битві під лісною корпусу генерала Левенгаупта, знищення московським військом генерала Меншикова, гетьманської столиці Батурина. Стало серйозним ударом для шведів і українців, бо Мазепа втратив свої кращі війська, сердюцькі полки, а також великі запаси харчів, боєприпасів і артилерії, які були так потрібні шведам. Побачивши на місці Батурина згарище, Карл XII повів свою армію далі на південь і захопив Ромни і гадяч, які стали. Головними базами шведської армії в Гетьманщині. Населення Гетьманщини дуже страждало від бойових дій. Адже і московити, і шведи нещадно грабували і спалювали українські міста і села. Населення Гетьманщини розділилося на декілька груп. Одна група українців підтримувала Івана Мазепу у його боротьбі з Москвою, інша група. Підтримувала Петра І, бо боялася його жорстокого терору. Ну і найбільша група це були ті люди, які, як то кажуть, були поза політикою і дотримувалися принципу: Моя хата з краю, нічого не знаю. Тобто вони і шведів не підтримували, і московитів не підтримували. Становище шведської армії надзвичайно ускладнила дуже холодна і морозна зима 1708 1709 років. Під час якої багато шведських вояків, а також значна частина шведських коней, померли від холоду, голоду і хвороб. Тим часом московити ввели активні бойові дії проти шведів. Петро І розгорнув партизанську війну. Невеликі кінні частини московської армії нападали на шведські війська. Постійні атаки московитів не давали шведам можливості відпочити. В більшість міст і містечок Гетьманщини московити ввели гарнізони, тому шведам мало не кожен населений пункт доводилося брати з боєм. В останні дні грудня 1708 року Карл XII прийняв рішення наступати на Харків. Зайнявши це місто, шведський король хотів звідти нанести удар на Москву з півдня. Дорога шведів на Харків проходила через сотенне містечко гадяцького полку вепрек. У вепреку стояло 1100 московських вояків на чолі з полковником шотландського походження фермором і загін козаків Харківського слобідського козацького полку. 3 січня 1709 року військо Карла почало штурм вепрека. Шведська армія. Була виснажена маршем через снігові запмети, і через це взяти місто з першого разу не вдалося. Ваприк не мав сильних укріплень, але в боях за це містечко шведи втратили близько тисячі вояків убитими, пораненими і обмороженими. Після трьох днів боїв Карл XII запропонував гарнізону здатися. Полковник фермор, бачачи, що допомоги йому чекати, ні звідки, Вирішив капітулювати. Шведи, вражені героїзмом захисників веприка, роздали кожному учаснику оборони по 10 злотих. В пізніші часи російська пропаганда активно використовувала оборону веприка як приклад єдності українців і росіян у боротьбі зі шведами. Так, в обороні вепрека брали участь і козаки. Але це були козаки слобідських полків. Бо козаки з полків власне Гетьманщини були дуже нелояльні до московитів і часто переходили на бік шведів і мазепи, а от донські козаки і козаки слобідських полків дуже добре воювали на боці московитів і всіляко їх підтримували. Після взяття вепрека шведи захопили зіньків і опішню, і звідси розгорнули наступ на Харків. У лютому 1709 року біля Красного Кута шведи завдали поразки московитам, але рання весна і загроза повеней змусила шведів припинити наступ на Харків і отаборитися на Полтавщині в районі Опішня, Решетилівка, Великі Будище. Паралельно бойовим діям шведів з московитами тривала боротьба Івана Мазепи проти Москви. Мазепа і Петро І. Затято боролися за контроль над Запорозькою Січчю, адже запорожці поки не підтримали жодну із сторін конфлікту. Петро І намагався залучити запорожців на свою сторону, для цього він використовував давню ворожнечу запорожців з Мазепою. Московський цар обіцяв запорожцям збереження їхніх прав і привілеїв. Хоча всім було добре відомо, що цар. Мав плани знищити січ і ліквідувати козацтво. Врешті-решт, ненависть до Москви переважила нелюбов до Мазепи. І запорожці, на чолі з кошовим отаманом Костем Гордієнком, навесні 1709 року перейшли на бік Шведів і Мазепи. Запорожці прийшли на поміч Карлу дуже вчасно, бо в березні 1709 року. Московські війська Меншикова і Шереметьєва фактично оточили шведсько-українське військо у межиріччі Ворскли, Псла і Хорова. Восьмитисячне запорозьке військо Костя Гордієнка у боях під Саричанкою і Келебердою розгромило три драгунські полки московицького генерала Ренна. На деякий час становище шведів покращилося. Населення Полтавщини. Зустріло запорожців як визволителів. Місцеві селяни і козаки нападали на московські гарнізони і знищували їх. У диканції відбулася урочиста зустріч Мазепи із запорожцями. Готуючись до літньої кампанії 1709 року, Карл XII намагався підкріпити свою армію військами із Польщі, а також укласти союз. Із Османською імперією і Кримським ханством. Але нічого не вийшло. У Польщі шведські війська були розгромлені московитами і прихильниками колишнього польського короля Августа Сильного, а турки і татари пообіцяли Карлу допомогу лише на словах, а на ділі вони нічим не допомогли. Кісткою в горлі шведсько-українського війська стала Полтава. Яка перекривала шлях на Запорожжя, а також заважала наступу на Харків. Населення Полтави спершу підтримало гетьмана Мазепу. Але полтавський полковник Іван Левенець зайняв вичікувальну позицію і не став нічого робити. Він і не підтримував шведів, і не підтримував Москву. В результаті в Полтаву увійшов гарнізон із 4300 московитів. Під командуванням німця полковника Ганса Келліна. І таким чином жителі Полтави не змогли перейти на бік Мазепи. У квітні 1709 року шведи і запорожці взяли Полтаву в облогу. Шведське командування явно недооцінило противника і вважало, що взяття Полтави стане легкою прогулянкою. Дійсно, Полтава не мала сильних укріплень, але гарнізон зміг відбити всі атаки шведів. Причинами того, чому гарнізон Полтави зміг так ефективно відбивати атаки шведів, було те, що Шведська армія була виснажена тривалими бойовими діями. Ну а також у шведів було лише чотири гармати. В той час, як в захисників Полтави було цілих 30 гармат. Шведи, після того, як не змогли взяти Полтаву штурмом, перейшли до її облоги за всіма правилами військової науки 18 століття. Побудували навколо міста облогові споруди, вали і лінії траншей. Попри вдалу оборону, становище гарнізону Полтави постійно погіршувалось. Наприкінці червня в гарнізону майже закінчилися харчі і боєприпаси. Московити через брак боєприпасів кидали по шведам каміння і здохлих котів. Одного разу. Московити навіть влучили здохлим котом у плече самого Карла XII. Розлючені шведи кинулися в штурм, щоб помститися за свого короля, але московити змогли відбити атаку шведів. Якби не підхід основних сил Петра І, Полтава безсумнівно впала б. Московити не сиділи, склавши руки. Московське військо, фельдмаршала Бориса Шереметьєва. Знаходилося на лівому березі Ворскли, навпроти Полтави і тому активно контратакувало, намагаючись деблокувати місто. Сам же Петро І стягував свої найкращі частини на Слобожанщину, звідки в червні 1709 року рушив до Полтави, щоб дати шведам генеральну битву. Паралельно московити нанесли потужний удар по Запоріжжю. Московське військо полковника Яковлєва спалило маячки, нехворощу, келеберду і переволочну. Причому в останній московити знищили козацьку річкову флотилію, яка могла б знадобитися і, по суті, пізніше знадобилась, шведам у випадку переправи через Дніпро. У червні Яковлєв за допомогою зрадника Гната Галагана взяв і зруйнував Запорізьку Січ. 30 червня, 1 липня 1709 року 42 тисячі московських вояків при 72 гарматах під командуванням Петра І і Шереметьєва переправилися на правий берег Ворскли і за 5 кілометрів на північ від Полтави збудували укріплений табір. На флангах табір Петра І захищали Будищанський і Яківчанський ліси. А перед табором московити побудували 10 редутів. Після приходу армії Петра І Карл XII зрозумів, що Генеральної битви не уникнути, і дав наказ готувати шведське військо до бою. Але за 10 днів до полтавської битви, у перестрілці з роз'їздом донських козаків, Карл був поранений у ногу, через що безпосередньо очолювати армію в бою він не міг. Але про полтавську битву я розповім в одному із наступних своїх відео. А ви, дорогі друзі, пишіть в коментарях свої думки про похід Карла XII в Україну і чому, на вашу думку, Шведи зазнали невдачі в ході бойових дій на території Гетьманщини. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Ну і звісно, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!